На стінах музейної зали представлено 37 картин. Вони виконані на полотнах різного розміру і в різній тематиці. Є 5 серій полотен, які присвячені і пристрастям людським, присвячені рідному місту, присвячені космічній тематиці, тому що я завжди дуже був захоплений, як досліджує людина космос, Всесвіт. Є картини японської тематики, вона пов'язана насамперед з історією Верещагіна, тому що, ви знаєте, він загинув під час російсько-японської війни, і якось це на мене вплинуло. Тому є декілька робіт з японської серії, і є серія міфологічна. Ці роботи написані у різні періоди життя. Коли з'явилось перше, не пам'ятаю, говорить автор. На стінах можна побачити автопортрет Сергія Рослякова, пейзажі Миколаєва, абстракцію тощо. Вивішені вони у роздріб, не за серіями. Прийшли подивитися роботи колеги автора. Ви знаєте, я, звичайно, я його давно знаю, от, і мене виставка здивувала, тому що це перша така персональна виставка. Я бачив роботи окремі, от деякі. Ну так, коли одна робота не багато не придаєш якогось значення, так, ну подивився там. А тепер я бачу виставку і такий трохи здивований. Здивований, тому що в мене було зовсім друге, зовсім я по-другому його знав. Слава Посідай – фотограф, працює переважно у стилі ню. Ділиться враженнями від побачених картин. Мені дуже сподобалася ця світлина, тому що вона дуже яскрава. І коли я подивилася усі картини Сергія Миколаєвича, я для себе відмітила саме цю. Бо ця мене просто вражає своєю сміливістю. А для мене сміливість – це одне з найкращих якостей у людині. І я розумію, що Сергій Миколаєвич, як сам людина дуже смілива і авантюрна, зробив цю світлину для тих, для таких цінителів живопису, як я. Тому ця картина для мене, тому вона мені дуже сподобалась. Є люди, які роботи Сергія Рослякова ніколи не бачили. Я вперше на такій виставці, але мені дуже подобається. Взагалі картини дуже незвичні. По-перше, вони насичені кольорами, розташуванням і всі загадкові картини. Мені дуже подобаються, підіймають настрій вони. Хочеться розгадати таємницю художника. Експозицію можна побачити протягом місяця. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.